Перше, що має зробити влада, змінити бюджет і надати допомогу тим людям, які сьогодні сидять без роботи і без грошей. Сказати, сидіть 3 тижні на карантині, місяць на карантині, невідомо, скільки це продовжиться. Сидіти то можна, тільки за який рахунок? За що купити кусок хліба? За що купити ліки? За що купити маску? За що дитині памперси купити, якщо, наприклад, діти груднички? Тому я вважаю, що держава зараз повинна виділити, а от створити, як я пропоную, цей фонд солідарності, і в першу чергу виділити хоча б мінімальну зарплату тим, хто має мінімальні доходи. Де взяти гроші? Звільнити підприємців від податку на заробітну плату, щоб вони платили зарплату своїм працівникам. Сьогодні, коли він платить зарплату своїм працівникам, він ще платить податок до бюджету. Скасувати цей податок. Так зробили он в Китаї, на час епідемії взагалі людей звільнили від сплати комунальних платежів. У нас цього не зробили. У нас тільки скасували пеню за невчасну сплату комунальних платежів. Але всі ці платежі все одно платити треба буде. А як їх платити, якщо людина місяць просиділа без роботи? У неї немає грошей, у неї набігає заборгованість по комуналці, а потім як вона заплатить цю комуналку? Тому я вважаю, що треба взагалі прийняти закон і на період карантину, поки люди сидять вдома, заборонити, скасувати плату комуналку. Встановити якісь норми, там, ну, наприклад, якщо він, Бог зна, скільки тратить того газу, опалює дворці, звісно, хай платить. Але якщо мінімальна норма, наприклад, мінімальна норма встановлюється, і за цю норму споживання газу не платиться комуналка. Те саме за опалення. І таким чином це буде допомога людям. Бо сьогодні, ну, я за двокімнатну квартиру плачу десь орієнтовно 3 тисячі гривень комуналку. Я заплатити можу. А сусідка рядом, пенсіонерка, їй, по-моєму, років 80, і в неї така ж квартира, як у мене. 3 тисячі гривень – питання, чи заплатить вона. Тому скасувати плату за комунальні платежі. Так зробили в Китаї. Так в Америці роблять гроші, людям роздають. Так давайте і ми так зробимо. Не можете дати живими грошима, давайте хоча б знімемо ці ярмо з людей, де можемо зняти. Скасувати плату за комуналку, особливо тим нужденним людям. Соціальні служби знають поіменно всіх тих, хто потребує цієї допомоги. Понятно, що не олігархам скасовувати плату за комуналку їхніх дворців, а тим, хто живе у маленьких квартирах, тих, хто отримує мінімальні доходи, цим людям скасувати комунальні платежі. І зробити це за рахунок державного бюджету. Хтось мені розказує, немає грошей. Та пішли би ви, немає грошей. Я хочу нагадати, фонд заробітної плати Нафтогазу, он Коболєв у голові Нафтогазу, продовжили контракт. У минулому році в них фонд заробітної плати 900 мільйонів гривень на рік. 9 людей. 900 мільйонів гривень. Чому 9 людей в Нафтогазі повинні отримувати 900 мільйонів гривень? А пенсіонерам і робочим, які сидять без роботи, без зарплати, повинні платити комуналку. Їм розказують, що немає, не можуть списати. Чому Коболєву можуть десятки мільйонів платити премії і зарплати? А українцям 3 тисячі гривень на місяць не можуть списати комуналку? Брехня. Не тільки можуть, а треба це зробити. І тому гроші з Нафтогазу взяти і покрити комунальним підприємством вартість комуналки. Це буде чесно і це буде справедливо.